Більше півсотні років тому Шарль Перо написав відому всьому світі казку «Попелюшка». З того часу чи не кожна дівчина мріяла стати нею. Одягнути вечірню сукню, зробити зачіску та піти на бал в пошуках свого принца. І нарешті прийшов час здійснення потаємних мрій. Лише у касті тебе наряджає фея, а вальс ніби у твоїй крові. Сучасні реалії трохи інакші. Цілий тиждень учасники балу знайомились ще на той час незвіданим танцем – вальсом. Але декілька репетицій ноги ніби все життя танцювали традиційний квадрат. Зараз ми починаємо вчити основні кроки вальсу по квадрату. З правої ноги і ша, наверх. Наверх. І вниз з лівої. І два, два, три. І ще раз. Раз, два, три. Два, два, три. І ще раз. Раз, два, три. Два, два, три. Ну і ось настав день ікс. Вальс танцювати навчились, тепер місія обрати вбрання, щоб не соромно було йти на бал. Вибір суконь чималий. Її сині і пишні, усипані камінням, або найпростіші. Та мені сподобалась більш за все саме ця. І хто сказав, що вбиратись на бал важко і дорого? А як довго вдягались на бал? Вдягалися ми приблизно 2 годин. Дорого? Ну так. Давайте пробіжимось по вашому наряду. Скільки коштує плаття? Приблизно 1000 гривень. Добре, я бачу ще є сумочка. Сумочка 500 десь. Тобто можна гарно вбратися 1500 гривень? Так. І ось чутно класичну музику, а це означає, бал розпочався. Серед учасників як дорослі, так і малеча. Вони разом станцювали 3 різних танці – вітання, далі знайомство і на десерт – віденський вальс. Дуже атмосферно, дуже красиво, дуже впечатляє. Танцювати безумно круто, узнаєш нових людей, заводиш нових друзів. Безумно приємно, що в нашому місті процвітає творчість. Усі стараються, витанцьовують. І це не дивно, напевно, хочуть отримати ці корони. Що за бал без короля та королеви, як бачимо, бал є, але поки без господарів. Та я знаю, як це виправити. Кращих визначили і це Владислава Фурса та Ілля Гончаров. Хоча ті запевнили, не здивувались. Між нами, дівчатами, коли ти їхала на бал, ти предполагала, що корона стане твоєю? Так. Я в шокі. Коли я перший раз танцювала свій вальс, я не знаю чому, але всі підходили до мене і питали, а який у тебе номер? Чому я не знаю? Наверное, тому що я вже один раз отримала цю корону. Це вже другий раз. Наверное, думаю, що тим, що як я танцював, як я красиво вигляджу. Цю юну королеву гості бачили протягом всього вечора. Вона танцювала шикарні бальні танці разом зі своїм партнером. Той зізнається, пишається своєю подругою.
люблю, когда я с ней в паре и танцую с ней. Особенно, когда я стою на подстоле или на стусі. Віденський бал у Кривому Розі проходив вдруге. А все для того, щоб прищепити любов до бальних танців сучасну молодь. В цьому році вже як-то більше все покладисто, всі вже підготовлені, вже знають, що як буде відбуватися, що буде вибори королеви бала, короля бала. Всі доволі, раді. І судячи з кількості учасників, це вдається на славу. Зараз великі вихідні, Пасха припала, тому трошки менше танцюристів залишилося в місті. Але все ж таки найвитриваліші, ті, які дійсно хотіли потрапити на бал, вони всі тут. Але, як відомо, у кожній касті рано чи пізно має настати фінал. Та не цього разу, тут все коротко. Чекайте на продовження. Сучасній касті не треба боятися опівночі, ніби усі чари зникнуть. На цьому віденському балу це не загрожує.